З самого дитинства я захоплювалась малюванням. Мене завжди питаються, чи я ходила в художню школу. Це сам мій дідусь, він мене завжди надихав. Деколи от мене вчив малювати фарбами оцими масляними, всякою пастелью, а на одязі от карантин мене надихнув. Взяла нудьга, була в селі і знайшла якусь стару футболку. Хотіла її носити, але вона була, ну, негодяща. Я вирішила її якось доповнити, розмалювати, але з фарб в мене були тільки фломастери і акварельні фарби. Мінус в тому, що фломастери трохи розтікаються по тканині. Але було б класно, якби в мене були фарби для тканини і спробувати ними щось намалювати на своїх речах. Надихали мене різні блогери, так як і Ютуб, так і Інстаграм. Просто я ніколи не роблю те, що мені не подобається. Я не роблю в точності таке, як в них. Я придумую ще щось своє, щоб не було якоїсь там копії. Ну як тобі? Чудово, мені дуже подобається. Я думаю, додати щось сюди, декілька метелик. Ну, буде непогано таких різнокольорових. У мене батько художник, і він сам цього навчився в дитинстві, і так він розмалювався, що аж перейшов на масло, і вона також, може, йде по стопах мого батька. Дуже з нетерпінням чекали відкриття цих канцелярських магазинів, щоб купити якісь гарні такі фарби, щоб вона спробувала. Футболок у нас вистачає. Коли закінчиться карантин, я би хотіла купити або замовити якісь фарби, такі прям для тканини. Хотіла б розвивати далі свої такі здібності в малюванні, щоб могти там відкрити якийсь свій маленький в Інстаграмі магазин. Я б хотіла, щоб мій талант подобався не тільки мені, оце, що от я малюю на речах, а ще й іншим. Мені було б дуже приємно, якби я розмалювала якусь річ, і тому, кому її там подарую, віддам, щоб йому воно подобалось, щоб вони відчували, що та, це круто, це моє, це підкреслює мою індивідуальність, це унікальна річ.